дізналися, як це – працювати у прямому ефірі. Сучасне та заощадливе. Спробували себе у ролі ведучих. Я переживу, я сижу, трошусь. Господи, допоможи. У мене таке відчуття, ніби я зараз заплачу. І побували по ту сторону камери. До відкритого завітали студенти, понад 20 майбутніх журналістів, операторів і режисерів. Серед них і Олександр. Сподобалось те, що дуже багато, знаєш, таких практичних знань нам розказують. Тобто, що це в університеті це якась така більш теорія, більш якісь сухі факти, а досвід викладачів, а тут ти все відчуваєш на власний досвід, тобі все це показують. Це дуже цікаво і, звісно, щось там для себе запам'ятовуєш. Юлія Сирота – ведуча програми «Фреш». Вона розповіла студентам про особливості роботи її розважальної передачі. Також відкритий підготував сюрприз. Той, хто поставить найцікавіше запитання, отримає подарунок – брендований пряник. Переможцем став Матвій – студент першого курсу. Вчіться бути в професії. Якщо ви справді вирішили йти на телебачення, то ви повинні розуміти, що лише щирість ваша, лише ваше величезне бажання вам допоможе стати справжнім професіоналом. Дякую. Все, дуже дякую. Це пряник. Які емоції? Які емоції від подарунку? Що можемо сказати? Я дуже вражений, я дуже всім вам дякую, що я опинився саме тут, на цьому телеканалі. Юлія Сирота ділиться. Молодим поколінню журналістів приємно вражена. Хлопці та дівчата кмітливі і дотепні. Багато запитань прозвучало від студентів. Мені було дуже приємно, що запитання не закінчувалися. Їм було дуже цікаво, їм хотілося дізнаватися більше і більше, що там відбувається за лаштунками, на чому сконцентрований процес робочий, які бувають неприємні ситуації, що трапляється в прямих ефірах. Їм було не просто цікаво, а вони вже це все пережили. Студія прес-центру, фрешу та новин і серце каналу АСК, тобто апаратно-студійний комплекс, звідки видають прямі ефіри. Усюди студенти могли спробувати свої сили. Це моя перша екскурсія, тому вона безцінна, тому що перший досвід він завжди такий. Я дуже задоволена, що в мене була така можливість, і я її використовувала на повну. От, я дуже вдячна всьому колективу за гостинний прийом та дуже багато корисної інформації. А для того, аби студентам було легше освоїтися майбутній професії, директорка відкритого вирішила поділитися своїм досвідом. Коли ви прийдете після університету реально працювати, ви побачите, що все, чому вас вчили, чомусь зовсім не таке. І ви побачите, що все, чому вас вчили, начебто звідти, з журналістики, але ви будете вчитися по-новому. І навчати майбутніх медійників готові. Даниїв Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News та весь телеканал відкритий.